цілком природно постає запитання, чому природа оберігає саме єврейський народ? Відповідь така: тому що природа використовує єврейський народ як носія закону загального об'єднання. Одна важлива деталь – об'єднатися єврейський народ може тільки в Ізраїлі. Тепер перейдемо до власне заявної теми. Затвердження вибору розслідників тільки завдяки особливим умовам, які виникли після закінчення Другої світової війни, з'явилася держава Ізраїля. Відразу запитаємо, а якби результати війни були іншими, виникла б держава Ізраїль чи ні? Припустимо, перемогла фашистська Німеччина. Двох думок бути не може. Єврейський народ був би знищений. І відповідно держави Ізраїль не виникло б. Звідси висновок: нацистська Німеччина повинна була зазнати поразки. Виникає питання, якщо Німеччина повинна була зазнати поразки, то чому в такому разі СРСР не завдав поки превентивного удару, адже тоді би все закінчилося набагато швидше, а головне, не відбувалася б катастрофа. У 1967 році Ізраїль на практиці показав, що таке превентивний удар. За шість днів він розтрощив 5 арабських армій. Разом з цим СРСР я не міг напасти першим і не міг перемогти, як переміг Ізраїль. Чому? Тому що в СРСР був соціалізм. Причому тут соціалізм? Причому тут соціалізм? Ось. Що каже з приводу соціалізму сучасний філософський словник? Він, соціалізм, був дивовижним ще при зародженні. Організоване насильство одного класу над всіма іншими, терор, примусова праця, інакомислення, тотальна влада держави, контроль за висновок напрошується сам собою. Напад СРСР першим на Німеччину природним об'єднавчим тенденціям явно не сприяв би. Значить, той варіант подій, який ми знаємо, і єдино можливий. І все-таки щось не клеїться. Невже досконала природа не могла повернути створений нею єврейський народ на свою землю без усіх тих жертв, які поніс він і які поніс весь світ? Виявляється, такий варіант був у 1940 році, 5 червня, коли Гітлер уже переможно крокував по Європі.
Тель-Авіві вийшов перший, і як виявилося, останній номер газети «Агума» народ рядки предовителі приголомжують. Газета «Народ» щось нове на єврейській вулиці. Це свого роду творіння, що народилася в обмежених умовах, у важких пологових переймах, з отрути ненависті, що вразила народи світу прагненням стерти нас з лиця землі, що призвело до жахливої загибелі мільйонів наших побратимів. Ми не можемо обмінюватися тим, що мова йде лише про тимчасове і швидкоплинне явище. Це свого роду творіння, що народилося в обмежених умовах, у важких пологових переймах, з отрути ненависті, що вразило народи світу прагненням стерти нас з лиця землі, що призвело до жахливої загибелі мільйонів наших побратимів. Ми не можемо обманюватися тим, що мова йде лише про тимчасове і швидкоплинне явище. Автор статті, кабаліст Бальсулам, він намагається визначити той важкий для євреїв і всіх народів трагічний шлях, яким їм належить, яким їм належить. Єдиний спосіб запобігти прийдешнім подіям, почати об'єднуватися, не чекаючи ударів природи. Він з гіркотою пише: нам треба організувати для себе особливе виховання шляхом широкої пропаганди, щоб внести в кожного за нас почуття любові до народу і індивідуума до суспільства. І ця робота ця попередує я будь-який інший. І ця робота попередує будь-який інший. Нам треба організовувати для себе особливе використання шляхом широкої пропаганди, щоб внести в кожного з нас почуття любові до народу, індивідуума до суспільства.